Вітаю усіх, хто нас дивиться. Доля українських музеїв, картинних галерей під час Другої світової війни. Це тема сьогоднішньої нашої програми. І у нас в студії пан Ігор Дацьків, доктор історичних наук, професор. Вітаю вас. Вітаю. Отже, ми вже говорили про архіви під час Другої світової війни. І музеї, і картинні галереї – це безцінне культурне надбання України. Але воно дуже постраждало під час Другої світової війни. І зараз ми з вами коротко розповімо, власне, як всі ці процеси відбувалися і що збереглося, що повернулося. В якому стані ті музеї, чи є інформація, і картинні галереї були до початку війни? Передусім, варто згадати, що до початку війни частина українських земель входила до складу і Радянського Союзу, а частина земель входила там до Польщі, Румунії і так далі. В більшості в документах зберігається про стан українських музеїв, картинних галерей, значить, їхнього надбання. Це в музеях, які входили до складу Радянського Союзу, їх нараховувалося близько 174 музеїв. Також досить в цей час були розвинуті музеї, картинні галереї на теренах Західної України. Проте ми менше даних знаходимо, тому що вони не збереглися в українських архівах, а під час початку Другої світової війни вони вивозилися на терени там Румунії, Польщі з приходом там нацистських військ та радянських військ. Проте в багатьох збірках ми зустрічаємо документацію про те, що і там досить добре ставилися до історико-культурного надбання. Те, що не рахувати, що знищувалися в Радянському Союзі церкви і, само собою, їхнє історико-культурне надбання. Якісь сліди, які були теж у музеях і картинних галереях. Ми мусимо згадати, ще перед Другою світовою війною, власне, на Західну Україну прийшла радянська влада. Прийшла радянська влада, і тоді, звичайно, що теж, але і це питання цікаве, до речі, що немає певних даних, тому що вони ж мали би обліковувати, коли вони сюди прийшли. В цей період дещо обліковувалося, але в більшості радянська влада, вона звертала свою увагу там на економічний потенціал і також на певні політичні аспекти для того, щоб приборкати населення Західної України. Про ставлення до історико-культурних цінностей менше є документів про руйнування, тому що невдовзі розгорнулася вже німецько-радянська війна, і тому швидкими темпами треба було відступати на схід і передусім вивозити економічний потенціал країни. Так і робила в цей період радянська влада. А от вже з приходом на терени України нацистських військ 22 червня 1941 року Радянський Союз прийняв ухвалу про евакуацію 24 червня 1945 року про планову евакуацію надбання на схід, і вже 26 червня також була підписана ухвала про плану евакуацію історико-культурного надбання музейних, не тільки музейних і цінностей картинних галерей, там і архівних, і бібліотечних, і тому подібне на східні регіони Радянського Союзу. В принципі, евакуація спочатку почалася в великих столичних музеїв, їх тоді нараховувалося. Це в першу чергу, там були й найцінніші речі. Найцінніші речі, їх тоді нараховувалося 4 в Києві найвеликих музеїв. А загалом за період евакуації
Там з червня по вересень було вивезено лише експонати з 22, з 26 музеїв. Також конкретних даних немає. Хоча от ви сказали, що було 174. Це близько становить 13% станом, що було обліку ще на 1940 рік. Ну і само собою також передусім вивозилися музейні цінності та цінності з картинних галерей – це великих обласних центрів, там як Харків, Одеса, Чернігів, Суми і тому подібне. Багато під час евакуації культурні цінності зазнали збитків, тому що спускали їх передусім з київських музеїв, їх спускали Дніпром, річкою Дніпром, в Дніпропетровськ, сучасний Дніпр, і потім вже відбувалася евакуація по суші це в такі міста, як Пенза, Саратов, також Свердловськ, Тюмень, тому подібні. Також міста Казахстану і дуже багато культурних цінностей, музейних експонатів з українських музеїв, вони осіли в Башкірському музеї імені Несторова, в більшості їх вивозили в Уфу, в Башкірію. Також варто згадати, що не тільки вивозилися цінності з музеїв та картинних галерей. Наприклад, багато цінностей були вивезені із історико-культурного заповідника Києво-Печерська лавра, що вже згодом не дорахувалися значну кількість експонатів, які були там оброблені дорогоцінними металами, золота, срібла, це переважно ікони, Євангелія, там золоті врата, також хрести там з кіпарису, хрести там срібла, золота і тому подібне. Ну, до цього ми вернемося пізніше. Стосовно цього, скільки збитків було задано під час евакуації в східні регіони України, це можна було звернутися до музею архіву перехідної доби, яку під час евакуації нацистами очолював відомий історик, відомий дослідник Олександр Оглоблен, який згодом іммігрував. Ним навіть був розроблений план про руйнацію більшовиками історико-культурних цінностей Києва за період з 1941 року, за період з 22 червня по 19 вересня, коли йшла евакуація і Київ не капітулював. Значить, досить багато зібрано не матеріалів, навіть ще в кінці 90-х років був відкритий, до цього часу чомусь був закритий цей фонд в Державному архіві Київської області стосовно нищення культурних цінностей під час евакуації. Є дані, що багато культурних цінностей, які, наприклад, там йшли з Чернігівського музею Свердловськ, вони попали під бомбардування, доставлені були без супроводу і декілька місяців знаходилися під відкритим небом і розкраданням. Навіть вже згодом, під час звільнення України від німецьких військ, представник Раднаркому з мистецтва Олександр Пащенко звертався до керівництва як республіканського, так і загалом союзного про те, що дуже розкрадається з музеїв культурні цінності, ті, що були евакуйовані ще під час відступу Червоної армії 1941 року. Ну і варто згадати те, що не тільки культурні збитки були завдані під час евакуації, але і під час німецької окупації. Хоча німці ретельно ставилися до культурного надбання і досить при до обліку досить великими прихильниками були картин різних експонатів, це бонз нацистської Німеччини, Гітлер, Герінг, Гіммлер,
Альфред Розенберг і тому. Але відповідно і були замовлені якраз вивозити ці мистецькі цінності. Однозначно з України працювала певна служба, яка займалася обліком, не так як радянська служба під час евакуації, а вивезенням на захід, тобто на територію Рейху. Хоча своїми гаслами там Герінг говорив, я буду грабити і буду повноцінно грабити. Там Йозеф Геббельс заявляв, я чую слово «культура», я зразу беруся за наган. Ну, це їхні такі певні політичні гасла, вислови. Проте, багато було вивезено тоді? Досить багато було вивезено. Обліку по цей час немає, тому що згодом цінності вони розійшлися і по приватних колекціях в Францію, в Англію, і значна кількість вивезена була в Сполучені Штати під час вже окупації Німеччини. Проте на території Рейху були знайдені дуже багато культурних цінностей. Навіть була така акція «Лінц», тому що Гітлер вважав своєю батьківщиною Австрію місто Лінц, де він хотів зробити помпезну галерею з музейних помпезну картинну галерею. І цією акцією Лінц вивозилися на територію Рейху і в Австрію, і в Польщу, і в Чехословаччину дуже багато картинних експонатів. Ну, але даних немає, хоча б проводиться. За період Радянського Союзу підраховувалося, що було вивезено на Захід, Україна втратила 300 тисяч золотих, на 300 тисяч золотих карбованців. Це досить велика сума на цей час. Проте під час незалежності України багато документів зберігається на території Російської Федерації. І чітко ми не можемо знати, тому що ті документи закриті. Так само вівся облік, що встановлено 330 тисяч цих золотих карбованців. Проте ми знаємо, що під час вже реституції, повернення із Німеччини культурних цінностей радянською владою, дуже багато музейних експонатів – це і меблі, і картини, також і вироби з золота, з дорогоцінних металів осідали в керівництва, радянського керівництва, високопосадовців, маршалів, генералів і тому подібне. Також під час війни було багато розграбовано самими солдатами, що не вівся облік в таких невеличких музеях. Наприклад, у нас на Тернопільщині досить був відомий в цей час краєзнавчий музей в Кременці, де багато зберігалося різних дорогоцінних монет і тому подібне. Вони просто були розкрадені простими вояками, як і з боку Червоної армії, так і з боку Рейху. Отже, так би мовити, точних даних. Ми маємо тільки точну кількість власне, музеї, так? Ми їх назвали. Ну, є, наприклад, з певних Але точних, є якась інформація, от з якихось таких музеїв, якісь там речі зникли, і там є облік, не знаю, чи з боку, який вівся з боку там Червоної армії, чи з боку нацистської армії? Переважно це з київських музеїв, тому що їх почали саме перше евакуйовувати, і тому вівся чіткий облік. Я навів на деякі дані. Там, наприклад, з Київського музею східноєвропейського мистецтва, де налічувалося 2000 полотен, 29 червня було евакуйовано 541 картина до Уфи. Там, значить, 13 ікон 12-17 століття, 506 цінних картин там 19-20 століття, але даних, скільки повернулося їх в Київ, немає. Влада замовчувала. Коли в 90-х роках почали домовлятися про повернення певних картин, які не знайшли в українських музеях, передусім в Києві, звичайно, вони не повернули. Також з Київського Михайлівського Золотоверхового собору було вивезено 17 фресок. Це 100% дані, евакуйовано 17 фресок. Також шифр з
барельєфами, датований 12 століттям, але він про те все ж таки в Україну не повернувся. Ще в 97-му році робила спроби Марія Вовк, також іммігрантка з України, меценат, про повернення фресок. Дві фрески було повернено. Решту Михайло Лизицький, Золотоверхий собор, а решту ні. Ну, то це відомості про один собор, а були інші церкви, де теж могли знаходитися достатньо цінні речі. Звичайно. Тобто відомостей немає, куди вони діподілися. Звичайно. Навіть дуже багато книг з Львівської і музейних експонатів, які знаходилися не тільки книг, з бібліотеки Осолінських, були вивезені в Польщу, де яка частина повернулася. Але все ж таки потім вже в 46-му році сама радянська влада, вона віддавала полякам, тому що поляки входили в операцію «Іслав», соцтабір і тому подібне. Певним службам на рівні держави вдається домовитися з різними музеями Західної Європи, де дійсно встановлено, що ці картини були вивезені під час Другої світової війни, домовленість повернути їх в Україну, натомість деякі полотна були і вивезені з музеїв Німеччини, Польщі, Чехії радянською владою вже в 1945 році. І опинилися тут. Також йде домовленість про реституцію цих цінностей. Однак дуже важко домовитися з російською стороною, де в евакуації засіли багато наших культурних цінностей. І ті документи свідомо, вони були знищені по обліку, можливо, вже в поверненні, тому що низка і політиків, і правовиків, тому без правовиків не дійти до консенсуму, також мистецтвознавців, істориків переконані, що свідомо знищувалися оці облікові дані по поверненню культурних цінностей в Україну. Наприклад, в Держбанку Башкирії зберігалися там дорогоцінності на 19 кілограм, були суто в сейфі Держбанку на 19 кілограм срібла, проте під час реевакуації в Україну чомусь в сейфі цього не знайшли. Ну, це все воно затихло, але згодом документи почали випливати, ну, так як Радянський Союз розпався, і ми знаємо, в якому ми зараз становищі, то першого консенсуму не можемо ми дійти. Якщо в відсотках, то яку кількість експонатів, музеїв і картинних галерей ми втратили під час Другої світової війни? Ну, 10, 20, 80%. На вашу думку? На мою думку, менша половина, думаю, відсотків 30-40. Втратили безповоротно. Втратили безповоротно. Тому що були знищені там і при пожарах певних тих картинних галерей, музеїв, там і зупинялися війська, робили, як і штаб-квартири робили, і також певні казарми робили, що це не вказано. Ну, в принципі, так по певних підрахунках там зводилися по окремих областях статистичні дані, якщо взяти, це не точна цифра, можливо, і більше. 30-40% – це однозначно музейних експонатів і також релігійних певних атрибутів. І є ще певна частина, яка перебуває на території інших держав, зокрема Російської Федерації. Тобто, і це теж достатньо великий відсоток. Звичайно, це входить в цю кількість, що мається на увазі, і втратило, тому що ми дійсно дуже багато осіло в Ермітажі, в Санкт-Петербурзі, там, в Третьяковці, багато дуже в приватних колекціях, ну і ще музейні експонати розкрадали в там 45-й, 46-й, 47-й роки, тому що ще не було порядку. Так, не було порядку. Повертали там, і, можливо, і копії. На і сьогодні, і, власне, історики займаються вивченням цих питань? Ще сьогодні? Звичайно. Та проблема, можна сказати, вона є вічною, тому що ми доля України, історична правда не буде відновлена українського народу в Другій світовій війні, поки не буде повернута остання картина там, чи певний музейний експонат, тобто духовність народу.
Це, я вважаю, на мій погляд, дослідники ще десятками, якщо не століттями, будуть доходити до цього питання. Тобто, хто що куди вивіз, де що знаходиться, яка цінність того чи іншого експоната чи картини. Гаразд, я дуже вам дякую за участь у нашій програмі, вам дякую за те, що надивилися, бувайте здорові.